Відкритий доступ. Документальний фільм «Альманах» під такою назвою презентувало Івано-Франківську. Події, зображені у стрічці, розгортаються після вступу в дію закону про доступ до публічної інформації. Як відомо, за його ухвалення кілька років боролися громадські організації та журналісти. Натомість, що Україна отримала після його прийняття, автори спробували продемонструвати у 5 окремих історіях. «Альманах» із 5 історій, який розповідає про те, це хроніки становлення громадянського суспільства. Ми пропонували, і режисери пропонували героям спробувати використовуватися законом о доступі до публічної інформації для того, щоб відстояти свої права, і в деяких випадках це права всіх громадян. Вот, собственно, поэтому мы здесь. То есть это скорее хроники. То есть мы, это не учебный фильм, это не пропагандистское кино. Мы просто фиксировали, что происходит с героями, какие последствия, например. Потому что, понимаете, закон – это довольно простой инструмент. Вы подаете запрос, получаете ответ через 5 дней, и уже дальше вы решаете, что делать. Потому что в некоторых случаях проблема решается, а в некоторых нужно действовать дальше. Творцы фильма підсумовують. Один лише закон про доступ до публічної інформації не вирішив проблему впливу громадськості на вирішення важливих проблем. Для цього Верховній Раді потрібно внести зміни ще у 50 законодавчих актів. Можливо, саме тому 4 з 5 історій документального альманаху не мають щасливого закінчення. Виключення – сюжет про боротьбу мешканців одного з віддалених сіл за автобусне сполучення. На жаль, у нас є 5 різних історій. Успішної поки що є лише одна. Інші навіть ще тривають в процесі, ми ще не знаємо, чим це завершиться. Але ось у ця історія, вона є дуже показовою. Це історія у кутку, коли люди з маленького села, в них забрали все. В них немає пошти, магазинів, в них навіть забирають автобус. Тобто люди там 80 км проміжок дорог. Вони живуть без автобусу, це більшості пенсіонери, і вони не можуть дістатись ні до, я не знаю, не купити хліб, нічого. І ось просто жінка розпочинає писати запити, дізнається інформацію, потім вона користує інші механізми правові, і вони добиваються того, що їм пускають автобус. Презентація документального фільму «Відкритий доступ» великої зацікавленості серед івано-франківців не викликала. На прем'єру завітало менше 10 людей. Тому організатори вечора пообіцяли столичним гостям зібрати більше публіки і провести повторний перегляд стрічки. Роман Турій, Віктор Костенюк. Новини 402.